Доброго усім вечора. Сьогодні, як і завжди в нашій програмі, про села і про людей, які в нашій області такі різні. Дуже прикро, дощемо в серці бачити спустошені села, порожні оселі, розбиті дороги і повний занепад такого унікального явища, як українське село. Однак є й позитивні приклади, і це дуже тішить. Сьогодні я хочу розповісти саме про такі села і таких людей, пригадавши слова «Не все так погано в нашому домі». Вітаємо вас із села Щиборівка Красилівського району, де тутешня сільська рада об'єднує 4 села. І де ми побачили на подив гарну співпрацю між сільською радою, громадою, місцевими орендарями та навіть православною церквою. Сільський голова та вся його команда – молоді люди, а молоді – значить енергійні. Та завзяття ще не гарантує позитивних змін, які так потрібні нашим селам і їхнім жителям. А у 4 населених пунктах – Щиборівці, Радісному, Каламаринці і Мовчанах – прогрес проглядається у всьому. Це, можливо, не грандіозні проекти, а звичайні щоденні справи, але ж із таких малих цеглинок і складається, зрештою, спільний добробут. Щиборівська загальноосвітня школа. Тут навчаються 103 учні, а це випускники школи, які на час нашого приїзду готувалися до свята знань, гортаючи журнали зі сценаріями. Випускників небагато, але для них кожного року влаштовують урочистий перший та останній дзвінок і випуск із шкільним вальсом і зустрічю сонця. Щоправда, ще кілька років тому саме на такому зворушливому заході на випускників чекав, м'яко кажучи, конфуз. Коли школярі на вранішній зорі прийшли до сільського ставка, охоронець водойми за вказівкою тодішнього орендаря молодих людей нагнав. Власне, на ставок не пускали нікого. Ані відпочивальників, які хотіли скупатися в спекотний день, ані рибалок. Сільська громада обурювалася, але не могла нічого вдіяти проти впливової в районі особи. Аж доки всі разом не почали боротьбу проти свавілля орендаря. Сільський голова каже, довелося зазнати неабиякого тиску, але подібна затятість не була марною. Тепер озеро в розпорядженні села. Загалом, коли сільська громада відчула підтримку свого голови, відчула справжнє піднесення. Ініціативні жителі подавали ідеї, як покращити добробут населених пунктів, а місцева влада прислухалася. Приміром, громадські криниці. Їх відремонтували, як оцю, і тепер, кажуть люди, приємно брати воду з такого колодязя. Для вас є різниця, з якої криниці брати воду? З побитої, з розваленої чи з гарної? Ну, з гарної завжди лучше. Лучше і краще. Ну, дуже добра вода в цій криниці. Дуже добра. Лучше. У мене є криниця на подвір'ї, але не така вода. Тут лучша вода. Може, і глибша криниця, то я так. А тут знаходиться карпова криниця, яку вдалося привести до ладу завдяки ініціативі громаді, допомозі сільської ради та благодійного фонду. Кажуть, 270 років тому тут жила пані Маньковська, яка першою віднайшла цілющі властивості цієї води. Вона сама пила воду з цього джерела і нікому не дозволяла більше брати звідси воду. Гарно виглядала і мала добре здоров'я. Тепер звідси воду беруть усі, а на водохреща купаються. Золочена баня криниці, ослони і купілля хрещеного люду – все впорядковано в кращих православних традиціях. Тому не дивно, що сюди з'їжджаються навіть прочани на шляху до святих місць. Залучення всіх можливих благодійних фондів, участь у конкурсах мікропроєктів, що фінансуються частково коштом ЄС, укладена соціальна угода з місцевими орендарями земель, сільська рада керується принципом «під лежачий камінь вода не тече». Працюємо, обробляємо землі сільської ради Щиборівської. І разом з сільською радою ми працюємо на селі. Надаємо послуги їм по вивезенню сміття, надаємо допомогу школам, садикам, клубам. Ну і фактично приймаємо активну участь у процесі, будемо казати, відтворення сьогоднішнього у нас села. Проблем як і в селі, так і в сільському господарстві, вони кожен день виникають якісь різні. То ми фактично з сільським головою спілкуємося кожен день, які негайні питання треба вирішити, по силі можливості ми їх вирішуємо. Вам не в збиток це? Ну, не в збиток. Воно не може бути в збиток, тому що ми тут живемо, ми тут працюємо, наші батьки тут, будемо казати, живуть і діти. Ну, працюємо на розвиток наших сіл, щоб у нас було красиво.
Задля дітей дорослі багато що роблять. Наприклад, облаштували ігрові майданчики в кожному з чотирьох сіл, щоб дітлахам було де погратися. В маленькому селі Мовчани навіть в обідню спекотну пору тут були діти. Я вважаю, що мають бути в кожному селі дитячі майданчики, клуби і дитячі садочки. У нас село невеличке, але такий гарний майданчик для дітей. Всі вдячні і батьки, і жителі села. На цьому майданчику чи бувають діти кожного дня? Дуже багато. Сьогодні зранку то ще так, не дуже, а вже от в другій половині дня, коли всі. Котрогось вечора я йшла, то було 35 дітей. Ой. Я навіть дивилася, думаю, чи то всі наші, чи то ще якісь приїжджі. Ви їх всіх порахували? Так, да, я стояла і рахувала. А цей дитячий садок у Радісному – гордість усіх дорослих. Цього року до головної споруди добудували ще одне приміщення. Тепер його утеплюють, зробили кухонний блок та встановили пожежну сигналізацію. Батьки дітей коштами не допомагали. У нас на даний момент одна тільки група різновікова. І буде 27 дітей. Наскільки садок розрахований? Розрахований на 28 місць. Скажіть, будь ласка, чи платять що-небудь батьки для того, щоб удосконалити, оснастити чимось садок? Ні, батьки не платять нічого, тільки за харчування 5 гривень. 5 гривень в день йде. 5 гривень у день за кількаразове харчування – це, звісно, подарунок місцевої влади батькам малюків. Бо за 5 гривень сьогодні ніяк не прогодуєш дитину. Решту ж сплачує сільська рада, а вдячні батьки завжди готові допомогти закладу. Приміром, у липні, коли град побив дах садочка і довелося замінювати 27 листів шиферу, селяни прийшли та допомогли їх замінити. Є об'єкти, на які сільська рада не може використовувати бюджетних грошей, як, скажімо, трапезна біля місцевого православного храму. Тому використовуються гроші, передбачені соціальною угодою, та гроші меценатів. Оцю трапезну біля православного храму звели й доводять до ладу саме за позабюджетні кошти. Тут зможуть тимчасово жити священники з інших районів, прочани. А ще тут розташовується недільна школа. Місцевий отець впевнений, у такій споруді була величезна необхідність, адже духовність у дітях треба виховувати. Ми повинні завжди ставити акценти на духовність і на майбутнє покоління. Ми бачимо на сьогоднішній день, це дуже важко і больно дивитися на те, як молодь пропадає, де тенденції сучасного світу говорять нам про вседозволеність, про гріховність. Тому ми вирішили в нашому, на нашій парафії, в нашому селі розвивати більш духовність, ставити акцент не тільки на доросле покоління, але й ставити акценти на дітей. Тому і в нашій недільній школі, яка називається «Веселка», у нас приблизно приходить до 30 дітей, де вони вчать закон Божий, де вони не тільки займаються духовністю, але стараються почерпнути щось і такого світського. Вони займаються різноманітними подорожами. Ми їздили не тільки от по святих місцях, а їздили от недавно в Хмельницький, в управління поліції, де діти дізнавалися більше про поліцію, де діти, ну, так би мовити сказати, діти старалися зрозуміти, що таке є добро і що таке є зло. Молодий священик переймається духовною освітою своєї пастви і в особливий спосіб. Наприклад, керує будівельними роботами на кладовищі, яке, на переконання святого отця, має бути охайним, впорядкованим та чистим. Тому будують каплицю. На випадок дощу у поминальні дні тут відбуватиметься богослужіння. І завідувач клубу в селі Каламаринка впевнена, коли дозвілля селян організовувати, часу на некультурні розваги і пустощі – місцевої молоді просто не залишиться. Втім, йдеться не лише про молодь, а й про дорослих. У Каламаринському клубі діють гуртки і секції, які охоплюють чи не все населення села, які веде одна особа – завідувач клубу. Клуб для села – це легені села. Село цим живе. Участь дуже активно бере громада села. Якби не село, мене б тут не було. Одна людина, як кажуть, в полі один – це не воїн. Чи активно приходять люди відвідувати якісь гуртки чи свята? Свята без гуртків не проводяться також, бо ж якби не було гуртків, то не було б і свята. Кожен концерт, кожен масовий захід має провестися з якоїсь художньої самодіяльності. При клубі діють 4 гуртки. Для молоді щось проводиться? Ну, наприклад, якісь дискотеки, танці? Молодь – це сама більша активну участь бере. Може б я й тих заходів не проводила б, але вони приходять і просять, що давайте щось проведемо. Вони настільки зацікавлені. У клубі біля нього порядок і чистота, а в вихідні на свята тут яблуко ніде впасти, каже завідувачка. Звісно, на все потрібні гроші, жінка їх отримує.
Живу таким девізом: постукай в двері, то хтось відкриє. Ходимо, просимо, і ніхто не відмовляв, мені так кажеться. Куди б я не постукала в двері, в першу чергу йду в сільську раду. Поточні ремонти проходяться за рахунок сільської ради. Допомагає сільська рада у межах діючих законів України і освітнім закладам. Фарба, канцелярські товари, побутова техніка. Директор Щиборівської школи каже, ображатися вчителям і дітям нема за що. От ви бачите, який майданчик чудовий сільська рада зробила. В цьому році купили нам принтера, сільська рада купила нам ноутбука, допомогла нам в оформленні актового залу. Тобто не грошима, а то, що які потреби в нас є, сільська рада завжди нам йде на зустріч. Власне, і це ще не все, що вдалося зробити місцевій владі за підтримки громади і орендарів. Є й такі справи, за які мали б братися відповідні служби, приміром, за ремонт і стан доріг. Але і цю дошкульну для наших сіл площину довелося доводити до ладу за бюджет сільської ради. Новий асфальт – також неабияка гордість тутешньої влади. Ще пак, він коштував спільній скарбниці жителів чотирьох сіл справжнього статка. В цьому році зайнялись поточним ремонтом комунальних доріг і навіть доріг обласного значення, загального користування. На комунальні дороги в цьому році в чотирьох селах виділено 1 200 000 гривень. Завдяки цим коштам було поремонтовано самі такі важкі ділянки доріг. Ось. Звичайно, все ще не до ідеальних доріг нам ще далеко, але ми стремимося їх зробити кращими. А тепер у сільській раді гадають, як економно, але ефективно встановити вуличне освітлення. І не тільки над цим. На цьому ми залишаємо Щиборівку у надії, що цей приклад надихне і інші сільські ради до такої ж праці. На цьому бувайте. До побачення.